¿Tienes eso? Sí, me tocaron ya 20 mil. Привіт всім чемпіонам, зараз в мене тут ситуація чомусь не фокусує, тут так фокусувало класно, а вже не фокусує телефон. Чомусь я буду темний. Ну, вибачте. Сподіваюся, інформація від того не буде втрачати свою цінність. Сьогодні відповідаю в ефірі на ваші запитання, на ті запитання, які обіцяв. А вибачте, ті, хто мені писали, нагадували, у мене був такий міні-відпуск, я скажу так. Ми подорожували, вчили іспанську і був екзамен вчора. Не знаю, як я його здав, можливо, завалив, можливо, не завалив, не знаю. Це вже буду знати пізніше, а сьогодні буду відповідати на запитання. Назбирав я таких запитань аж 15. Поставте, будь ласка, плюсики чи мінуси, як мене чути. Добре чути плюсики, погано чути мінусики. Салют, салют. Мері, оля, кеталь. Чомусь мене запитання. Ну, зараз побуде. Окей, привіт, привіт. Поставте плюсики, будь ласка, якщо мене добре чути. Плюсики пішли, значить чути мене чудово. Супер. Робимо ковток кави і приступаємо до праці. Запитання перечитувати не буду. Скажу, що є цікаві. Є запитання банальні, є дуже цікаві. Я думаю, розгорну їх так, як буде доступно кожному. Якщо будуть додаткові запитання, пишіть, я відповім. Круто тебе чути, дякую. Чи корисний кросфіт? На мій погляд, будь-який спорт, який пов'язаний з досягненням якогось результатів, втрачає свою корисність. Тобто там вже запалюється адреналін, і ти вже починаєш входити в ритм конкуренції. Тобто там про здоров'я дуже важко говорити, тому що в кросфіті ти маєш вмисатися в певний проміжок часу, виконувати там вправи і робити це дуже швидко. Це є небезпечно, якщо ти не володієш технікою. Відповідно, людина, яка вже в темі, вона може виконувати ці вправи безпечно, але будь-який момент може все змінити. Так само у моєму спорті, коли я просто тренуюсь для себе. Джулія Теста, Вієнда. Оля, Джулія, Оля. Це наша подруга, подруга з Венесуели. Зараз її дочка дивиться це відео. Вона маленька, пекення, і це дуже-дуже мило. Ось, на рахунок якихось таких позитивних точок зору кросфіту, це те, що людина робить активність. Якщо вона не має конкурентності, якщо вона не займається, не тренується для того, щоб просто щось довести, так, тренується для себе, робить все повільно, не піднімає сильно свій пульс. Якщо людина, яка займається професійно кросфітом, вона не дасть мені збрехати, що їхній пульс постійно скакає і вибуває, ну, деколи за 180, а це вже небезпечно. Якщо ти до того був жиробасиком, якщо ти до того ковбасив багато вуглеводки, якщо ти просто сидів на смаколиках, на Макдональдсі, Кока-Колу вживав, тоді, відповідно, в тебе можуть бути такі, от до артерій прилипають, значить, такі мікро-мікро-мікро, такі, називаємо так, є, значить, холестерин, і цей холестерин, він є поганий нашій крові, є хороший. Цей поганий холестерин прилипає до тебе. Прилипає, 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 потім одного разу це стає таким твердим. Тобто, чим ми стаємо старшими, тим вони стають твердіші, тобто нееластичніші наші судинки. І виходить так, що частинка, коли дуже піднімається високий тиск, де напруга, відповідно, вона тверда сама по собі, і відламується кусочок, і вилазить тромб. Тобто, отримувати в такому стані небажаний, та інфаркт, це раз плюс. Тобто, ти можеш пошкодити собі організм, якщо ти не професійно тренувався до того, просто зараз берешся з бухти барахти, займаєшся кросфітом. Я поважаю цей спорт, він є дуже виснажливий. Ви бачили, якщо людина тренується, потім після того, як вона прозробила цю вправу, це коло, так, вправо, вона просто бере і блює бідро. Це виглядає, звісно, дуже страшно, можна сказати, справді людина виклалась на повну.
Але чи це справді людина хоче отримати від цього спорту, і чи ця конкуренція буде приносити якийсь ефект для тілобудови, для організму, не знаю. Тому моє бачення нейтральне. Я сам цим не займаюся, займаюся тільки тим, що більш-менш в межах моєї світосприйняття, моєї адекватності. Там були якісь питання. Ти хто? Чувак пише, ти хто? Так, ти хто? Не знаю, хто я. Так, я друге запитання. Я вегетаріанка, хочу перейти на норм їжу. Чи потрібно переходити плавно? Насправді, перехід плавний чи не плавний, тут навіть не обговорюється. Ти просто повинен поступово, покроково збільшувати перехід на щось. Наприклад, якщо ти сиділа чи сидів до того на монодієтах, якщо ти вживав якусь певну їжу, наприклад, ти сидів на гамбургерах, ти сидів на хот-догах, на шаурмі, значить, заливався соусами, всі повністю страви, їв картоплю фрі просто дома жарену, так? Перекушував печеньками, і після того різко змінити харчування, це буде стрес для організму. І як він відобразиться на тобі, я цього не знаю, лікар тобі не скаже. Навіть цей, хто візьме в тебе аналізи, він скаже, дивись, зараз тебе все добре, але кров, вона сама по собі змінюється. Тобто, ти можеш за 5-7 хвилин мати зовсім іншу концентрацію крові, чим в період здачі аналізів. Тому точних даних ти не отримаєш. Найкраще, звісно, з усіх дієтологів, та, якщо ти візьмеш інформацію, вижимку, брати поступово. Ти поступово береш і переходиш на якесь певне харчування. Не збухти барахти взяти і обрізати. По-перше, психологічно тобі буде легше, тому що ти будеш поступово переходити. Наприклад, ти скажеш, ну, чувак, ти, наприклад, йдеш на сушку, ти ж теж там не переходиш так збухти барахти. Розкажи, як ти це робиш. Я легко це дуже легко це роблю. Дієтолог прописує, значить, програму. І в програмі входить вуглеводка 3 рази, потім вуглеводка входить 2 рази. Звісно, по моїй калорійності, по моєму стану, тілобудові. Наприклад, коли я важив 93 кілограми, в мене була програма на сушку, перехідну зовсім інша. Коли я переходив знову на ту саму сушку, програма відрізнялася, можна сказати, на відсотків 70, вже при вазі 87 кілограм. Тобто все поступово вибудовується від твоїх показників. Всім привіт, друзяки, хто приходить, всім привіт. Якщо мене добре чути, буду радий такий зворотньому зв'язку, щоб мене десь не вибувало, тому що я зараз знаходжуся не на стабільному інтернеті. Ось, тому поступовий перехід тут навіть не обговорюється. Якщо, наприклад, мені пише дівчинка, та, я вегетаріанка, хочу перейти на норм їжу. Що таке норм їжі? Та? Для когось норм їжі – це піти почати знову валити бургери, та, котлети, жарені. Для когось нормальна їжа – це піти і нормально закинутися картоплею пюре, зверху таку котлетку, яка на пару зроблена. Та? Це різні речі адекватності, тому що саме вона має на увазі, я не знаю. Найправильніше рішення буде сказати перехід тактичний. Якщо ти зараз мене дивишся, імені тут немає. Якщо ти дивишся цю трансляцію в Ютубі чи в Інстаграмі, пам'ятай, поступовість – це моя рекомендація. Запитання номер 3. Друзі. Розкажіть, будь ласка, все найголовніше про сушку. Що вживати? Як має бути? Який має бути дефіцит? Валерія мені постійно нагадувала, як ефективно накачати прес і груди. Валерія, секундочку, я відповім нашому другу Максиму. Як ефективно накачати прес і груди? Груди, скажу, в більшості випадків, якщо ти проаналізуєш всіх атлетів на фармакології, без фармакології, це вже генетичний підхід, тобто груди, якщо в тебе є, ти зможеш їх розкачати навіть. О, Валерія, доброго здоров'я. От, Валерія, ваше запитання, зараз я на нього відповім. Поступово, тобто я бачив людей, які справді мають гарні, шикарні груди, і не тому, що вони були на фармі. Там вони фармляють, вони ходять виступати, в них навіть до того, якщо вони були сухі, тобто дріж, як вони тільки починали набирати, грудні в них вже були гарні. Тобто вони ходили на бруси, тренували їх, прокачували. Ти можеш пробувати прокачувати груди декількома вправами. Можливо, в тебе там швидкі волокна, можливо, повільні. Тобі потрібно зробити наступне. Перше, ввімкнути інцентричну фазу, попробувати, якщо там вони не відгукнуться, пробувати на статодинаміці пробувати. Якщо вже там і там не проб'є, тоді бери нейтралку. Пробувай, тоді серединку, об'ємний тренінг бери. Пробуй пробувати по-різному. Ми не знаємо, які в тебе там волокна, яка в тебе там генетика. Тому скажу тобі так, працювати грудні можна, але виростити, не виростити, це вже залежить багато від генетики. Твоя задача зараз тільки пробувати на це. На рахунок пресу, спочатку ти просуши повністю. От клієнти клубу сексуальних тіл, хто зараз дивиться, наприклад, Тарас, Євген, Остап, якщо ви зараз тут, це 3 учасники, які вже перейшли на прокачку пресу.
вони прийшли на прокачку пресу мас-о-менос, плюс-мінус, так? На четвертому місяці. Коли вже ми просушили, коли ми бачимо їхній верхній прес, коли ми можемо його взяти, отак побачити просто у розслабленому виді, потім ми дивимося, як він виглядає в напруженому стані, і тоді додаємо навантаження з ексцентричною фазою на прес. Коли людина жирна, вона приходить з животом, і в неї перша ціль – бачити свій прес, вона, по-перше, швидко розчарується, тому що вона може качати його руками, і те, що вона качає локально прес, вона затрачає, відповідно, меншу кількість енергії. Вона думає, треба качати прес. Прес сам по собі маленький м'яс. Тим більше він виконує більше стабілізаційну функцію в організмі, ну і піднімає тебе з ліжка, так? Або навпаки, коли ти лягаєш. Він не затрачає багато енергії. Якщо ти жирний, і ти хочеш бачити прес, моя тактика – качай ноги. Ну, тобто, це чисто з точки зору енергозатратності. Відповідно, там ще є багато показників. Тобто, ти повинен враховувати свою дієтологію. Багато людей пишуть, я вже 3 роки, 4 роки, 5 років займаюся. І повна дупа. Ну, чувак, ти просто робиш щось, не враховуючи. Подивишся на дієту, дивишся на дієту. Реально, він п'є кока-колу, значить, він півасів любить попити піцу. Але він відданий фанат воркауту, він може зробити підйом-переворот. Але форми в нього ніякої немає. Ну, це є така штука, знаєш, коли ми все знаємо. Тобто є такі люди, які все знають. Тобто вони знають, як зробити кран, вони знають, значить, як бути інженером-технологом, вони знають, як бути найкращим продавцем-консультантом. Вони все знають. Вони хочуть всюди економити гроші. Вони не хочуть ніде їх просто витрачати. І вони хочуть все робити своїми руками. Як правило, це виходить через дупу. А в таких випадках просто експертність, вона нульова. Наприклад, якби я, в своєму випадку, звертався не до кравця Сергія по просуванню своїх акаунтів, Facebook, Instagram, робив це сам, я думаю, це би було просто реально каряво. Виглядало би все просто від стіни, тому що я в цьому не експерт. Ось. Береш, звертаєшся до будь-якого дієтолога. Я не агітую зараз наш клуб. Ти маєш право вибору, ти в вільному світі. В тебе є гроші, ти хочеш купив, хочеш не купив. Звертаєшся до дієтолога, пробиваєш собі, значить, програму харчування, накроєш сушку, прописуєш собі з тренером вправи, які ти маєш виконувати, даєш комусь метод декларації, така функція, декларуєш свою ціль, кажеш, якщо я не виконую, я віддам свій айфон, своє яблучко комусь віддам над грижами. Віддаєш це яблучко комусь, все, твоя мотивація відповідно потім виростає, бо ти його нікому не хочеш віддавати. Ти починаєш вкалувати, як битий вовк, вкалуєш, калуєш, калуєш, і потім ти бачиш свій прес, навіть не качаючи його, ти потім здивуєшся, блін, я ж його не качав, чому? Він появився, тому що не суть в пресі, прес в тебе і так є, він тебе стабілізує, ти б не міг ходити просто по цій планеті. Тому ось так, це грудні і прес, от моя відповідь. Друзяки. Валерія, розкажіть, будь ласка, все найголовніше про сушку, що вживати, який має бути дефіцит. Знову ж таки, наголошую, будь ласка, чуйте мене, не робіть там різких кроків. Яка ваша вага? Вирахуйте собі свою вагу. Якщо, наприклад, ваша вага зараз, якщо бачите, що ви реально товсті, наприклад, що таке ожиріння? Жінки переважно, так? 24-25% жиру – це вже йде надмірна жирова маса. Так? Чоловіки – це вже після 15%. Я не знаю, який у вас процент жиру, Валерія, ви не надсилали ні фото, нічого, ні показників. Тому так, ви спочатку вираховуєте собі, скільки ви маєте жиру, так? Приблизно. Якщо не хочете знати приблизно, проходите тест в клініці, який показує повністю жирову масу і показує м'язеву масу, кількість води в організмі, це все, тобто, ви можете побачити. Але це дуже точно, і справді це коштує поза 2000 гривень, якщо проводити це адекватно. Після того вмикаєте собі раціон сушки. Тобто, що таке сушка? Наприклад, враховуєте свій середній показник. Я спеціально для вас виписав формулу, я її пам'ятаю лише для свого співвідношення. Так. Зараз вона дуже допомагає, ми нею рідко користуємось в клубі, тому що вона не є точною, зразу рекомендую, якщо ви хочете професійно до цього підійти, врахуйте коливання приблизно 200-300 калорій плюс-мінус. Є така формула, яка називається базового метаболізму, коли ви в стані спокою. Що таке стан спокою? Так, коли, наприклад, я зараз не в стані спокою, тому що я спілкуюсь з вами, в будь-якому випадку я витрачаю набагато більше води, вологи, спілкуючись, доносячи якусь інформацію. Відповідно, це вже не стан спокою. Стан спокою, коли ти лежиш, дивишся телевізор, та, і тебе думки про якийсь тупий серіал. Тобто вони, тупий серіал забирає всі твої думки. Оце стан спокою. Назву так. Абстрактно. Формула така. Береш, значить пишеш.
655 плюс у дужка 9,6 і твоя, і плюс твоя вага. Ой, блін, вибач, множиш на свою вагу. Закриваєш дужки, нажимаєш плюс, відкриваєш дужки знову, пишеш 1,8, множиш на свій ріст. Закриваєш дужки, береш мінус, відкриваєш дужки, 4,7, множиш, пишеш свої роки, закриваєш дужки, і в тебе дорівнює. В тебе буде дорівнювати яке число. Наприклад, я цей тест проходив собі для трансляції позаминулої, це було декілька трансляцій тому, моя вага тоді була 92 кілограми. Це тоді, коли я тільки стартував на сушку, зараз в мене вага 84,5 сьогодні. Тобто, виходить так, що ми з тобою маємо свій показник калорій. Тобто, тепер я беру те, що в мене вийшло, а в мене вийшло 1749 калорій. Це в спокійному стані мій організм витрачає у день. Тепер, якщо ти маєш якусь активність, в тебе буває яка активність? Може бути сидяча робота, та ти офісний планктон, ну так називаю, я теж офісний планктон, і більшість людей з нас офісний планктон. У нас активність сидяча, супер. Пишеш сидячу активність і, значить, робиш нову формулу. Свої калорії, які у тебе вийшли, ти просто множиш на те число, яке я зараз озвучу. І в тебе тоді вийде показник калорій, які ти витрачаєш, в принципі, з активністю. Похибка тут 300-400 калорій. Зауваж, це дуже серйозне відхилення. Наприклад, якщо в тебе сидяча робота, ти множиш свої калорії на 1,2. Якщо у тебе робота, в принципі, більш-менш активна, ти там пішов, не знаю, в кафешки ходиш дуже часто, виходиш покурити, ну це так абстрактно. Це дуже тупа активність, насправді. От. Серйозна активність. Якщо ти кур'єр, та, ти маєш на роботі багато походів, не кур'єр, який там розвозить щось, та, ти от реально ходиш і людям розносиш пошту, поштові скриньки. Тоді ти множиш на 1,55. Ось, якщо в тебе активність супер, блін, класна, ти президент України, та, і тебе викрали машину, і ти один день просто ходиш всюди на всі зустрічі пішком, тоді ти множиш на 1,72, там буде без соток, 1,72 найкраще множити. Давай так, значить середня активність 1,2, мінімальна активність 1,37, потужна активність 1,55, дуже важка бомбова активність 725, але я рекомендую цю п'ятірку забирати, що в мінімальній, що великій, щоб було більш-менш точно. В мене в цей час вийшла калорійність 2404 калорії. Відповідна похибка, якщо мені тоді дієтолог наголосив, каже, похибка була приблизно 500 калорій. Дуже-дуже-дуже багато чого не враховується. Рекомендую почати з цієї формули. Притиратись до формули. Як до неї притиратись? Ти береш, прорахував собі свою калорійність, прорахував продукти, які ти закупляєш кожного дня. Це буде напряжно, це буде дуже важко, ти будеш дивитися на кожну упаковку ззаді, так? Якщо ти не будеш купувати дієтологію там, чи записуватись до якогось тренера. Ти будеш це все сам прораховувати, тебе буде це напрягати. Перший тиждень ти будеш адаптовуватись тільки до того, що тебе все напрягає в продуктах. Тобто ти так ніколи не напрягався, як зараз. Ти береш, дивишся на упаковки, враховуєш калорійність, все нарізаєш, купляєш собі міні-вагу і в міні-вагу туди все впихуєш. Тобто в тебе повинна бути калорійність мінус от від цієї 300-500 калорій. Але якщо тут ще врахувати похибку, ти маєш маніпулювати 800 калоріями приблизно. Тобто це трішки такий байдикуватий тест, але все рівно ти будеш бачити якось адекватно своє харчування. Далі, ми його зрізку не зрізаємо, тобто це вже на стадії десь після переходу ми зрізаємо 500 калорій. На початку ти зрізаєш 300 калорій, пробуєш неділю. Неділя пройшла, дивишся у дзеркало, щупаєш, міряєш, проводиш заміри знову, результату немає. Бах, змінюєш на 350-400 калорій. Тобто поки вага твоя не почне адекватно рухатись, тобто не додаючи відповідно фізичних навантажень, спад ваги буде або дуже повільний, або, можливо, він навіть не буде проходити.
Тому фізичну активність обов'язково ти повинна додати. Від того тоді буде залежати твій результат. Якщо ти додаєш трішки активності, ти стаєш дуже активним. Та? Ти кожного дня, наприклад, тренуєшся, значить ти повинен свої калорії, які вийшли в першій формулі, множити на останню. Знову ж таки, є заморочок. Мої рекомендації переходити повільно. Ось так. Надіюсь, я відповів на запитання. Можливо, це буде якась ще додатковий погляд. Давайте запитання, я обов'язково на нього відповім. Так, моя кава з молочком. Кава з молочком. Так, поїхали. Що вживати? На рахунок продуктів, я не можу зараз конкретно сказати так, вживайте яйця там, чи вівсянку, чи рис. Прораховуйтесь по калоражу і не падайте сильно на білкові продукти. Майте баланс. Найбільше в цьому є палеодієта адекватна. Що таке палео? Що таке палеодієта? Так? Палеодієта – це коли ти 40% маєш білка, 40% жиру і 20% вуглеводів. Це, чим, на мій погляд, не найадекватніший підхід. А палео, чому палео? Тому що палео людина, там, я не знаю, якась, коротше, палео-палео наука, да? І в цьому періоді наші з вами предки їли, відповідно, м'ясо. Вони зловили мамонта, закокосили його, значить. Потім вони з'їли це м'ясо, воно гарно зайшло, там було багато жиру, відповідно, вони тримали завжди в тонусі. Якщо подивитися зараз всі фільми про таких людей, які жили колись, вони були підкачені, підтягнуті, тому що в них не було таких швидких вуглеводів, як у нас. Ти можеш в нас, коли напрягся, пішов, зловив мамонта, та їж його м'ясо, потім думаєш, блін, я голодний, треба щось щось перекусити. І ти йдеш, береш Макдональдс і купуєш картоплю фрі. Тобто зовсім трішки по-іншому все сприймається. Тому ось так. Ось так. Обов'язково напишіть, якщо будуть запитання, детально розглянемо. З вашого дозволу я поп'ю собі каву. Кава з молоком. Без цукру. Я не знаю, як ви, але мене вже просто деколи просто тушнуть від цукру. Не можу його вже їсти. Знаєш, я коли кидав палити, в мене таке саме було відчуття. Перші два тижні була дуже сильна ломка. Я не знав, що робити, куди подітися. А тепер, коли біля мене хтось курить, я готовий просто йому втарабанити. Ну, так. Такий от момент, знаєш, проти біологічний чи що. Ти був залежний, ти якби два тижні ходив, трусився над кожною цигаркою, а тут ти готовий виробити ту людину, яка курить. Так само з цукром. А вже скільки я його не їм? Сушка в мене 2,5. Три місяці я не їм чистого цукру кристалізованого, тільки у продуктах, у виробах. І зараз, пробуючи цукор, для мене просто стається страва. Або чай, або кава, просто фекує. Ось так. Тому класна штука, пробуйте. Як обійти травму на тренуваннях? Як обійти травму на тренуваннях? Дуже просто. Є дуже запаморочна думка, коли люди приходять у зал і вони кажуть «без». Ваги, ти нічого не накачаєш собі. Ні, дівчата попу не накачають, хлопці не накачають, значить, груди, хлопці не накачають спину. Скажу так, в мене показники зовсім невеликі. Я ніколи не гнався за якоюсь вагою. Я не хочу виступати на змаганнях по пауерліфтингу. Можливо, Бог дасть мені якесь інше поняття, так? І може я там захочу виступати на пауерліфтингу. Зараз в мене таких цілей немає. Максимальний присяг в мене був з вагою 100 кг. 2-3 рази я присів, після того я відчував навпаки дискомфорт, я не відчував болівих відчуттів, і потім мені попалися в руку слова. Твій організм не знає, скільки ти взяв на свою спину ваги. Він знає навантаження, яке він отримує в певний період часу. Тобто, я зрозумів, тобто, реально, якщо я продовжу далі збільшувати вагу, та буде круто, я зможу всім казати, блін, чувак, я беру там 150 на присяг, але це безглуздо. Безглуздо з того боку, що я буду вбивати свою спину. Вона в мене і так має остеохондроз. І якісь зараз конкурентні такі, знаєш, змагання, чи можливо випіндрьошки, мені просто не є потрібними, тому що я в будь-який момент можу собі нашкодити. І кожного дня, теж кожного тренування, ти хвилюєшся за спину, ти хвилюєшся за кожен свій м'яс, тому що будь-який невірний рух, чувак просто брав 250 кг, бо скажу, як один чоловік отримав грижу. Грижу на поясниці. Диск просто виходить так, що в нас є така помпочка між хребцями. І там є такий диск, така губка. І він, значить, її передавив, і вона вилізла. Тобто, а там, щоб ти розумів, дуже багато нервових закінчень.
І коли він, каже, перевертався на ліжку, там була така біль, таке враження, що в нього все повністю оніміло, він не відчував ніг, а біль була така дика в цьому місці, де пережало. Він не міг це описати, він каже, я думаю, що якщо б в мене хтось стріляв, це була менша біль, чим от він переживав цей момент, коли оця грижа постійно десь от трішки була передавлена в нього. Він просто брав, скаже, як він зробив цю грижу. Зверни увагу, він просто брав в сидячому положенні, спина прижата, тобто він брав ноги, знаєш, тренажер, коли ти віджим робиш ніг, і піднімав 250 кілограм. Ти скажеш, 250 кілограм для такого станка, та блін, я зі своїми там пів місяця тренуваннями вже беру 150. Та, 250 кілограм для цього станка це просто тьфу. Він отримав грижу через просту фішку. Він рухав ногами, пересував ноги, як ми все любимо робити, знаєш? Коли от тобі незручно стоять ноги, і ти хочеш їх попересувати. Він якби сував, і цей хребець отак перетерся. Це перетирання не принесло йому користь. Воно принесло йому страшну біль, муки. Але він мужик сильний, і зараз, слава Богу, він не проходив на операцію, тому що після операції мало людей потім можуть ходити, взагалі нормально функціонувати як особа. Він відмовився. Він своїми силами захищає свою спину, прокачує її. О, привіт, Дія. Ну, бачиш, тебе бізнес там, тебе бізнес, друг. Яке в тебе запитаннячко? Привіт, скажи на рахунок овочів, які іси, помідорки дозволені, фрукти, які дозволені. Дивись, в мене дієтолог постійно все комбінує. Зараз в мене дозволено що? Гриби мариновані, помідори свіжі, перець не солодкий, ну тобто не маринований. Що в мене ще дозволено? Яблука, зелені, червоні. Грушки дозволені, але є ліміт грушок, тобто якщо я маю запас калорій, якщо я можу замінити одне яблучко на грушку, там грушка просто має більше солоду. Не солоду, а більш солодка. Дульсіс. Ну, в принципі, це все. Якщо буде детально тебе цікавити, я тобі напишу, просто програмку скину свою. Ось так, як обійти травми в тренуваннях, підійти адекватно, друже. Це Леон задає питання. Просто підійди адекватно і з розумінням, не ганяйся за вагами, як всі. Чим більша вага, тим більше, значить, твій прогрес. Ні, чувак. Я бачив людей, які качають свої біцепси, тобто, і в них реально йде прогрес. Вагою там 15 кілограм максимум. Максимум. Люди, які присід мають з вагою 50 кілограм, і в них ноги такі досить гарні. Тим більше натурально зроблені. Не спіши за цим, навіщо тобі це? Кабачки, баклажани – ні, я просто їх не люблю. А так, я думаю, Василь би дозволив. Добрий вечір, можете розповісти про набір м'язів м'язової маси у дівчат? Розповім. М'язова маса у дівчат набирається трішки важче. Скажу так, коли дівчина приходить у клуб, перше запитання в неї про вагітність. Планує, має... Який період після, та? Ну, тобто ці питання дуже важливі, тому що якщо людина приходить і їй не подобається живо, як вона нещодавно родила, тобто це дуже важко. Хоча б півроку ще пройшло, тоді можна вже забігати на набір масу, думати про якісь адекватні кроки. Тому що перших півроку це такий загоюваний період, тим більше вона ще кормить дитину грудью, і це теж дуже сильно впливає, не можна багато чого додати. Далі, наступні запитання які? Чи вона планує тренуватися в період тих циклів, про які ми з вами знаємо, так? Тобто ці тренування, вони будуть безглуздими, тому в цей період краще відпочити. Тобто там дуже дезбіг гормональний, якщо ви знаєте, а жінки знають про своє, про себе все. Дуже сильно йде зміна гормональної системи, ендокринної системи. В цей період тренуватися, там просто буде глушитись твій тестостерончик, якого і так дуже мало. Не потрібно. В цей період краще відпочивати і давати м'язам загоюватись. Тому розраховувати свої тренування в періоди тоді, коли ти хочеш, от відчуваєш, ти хочеш тренуватись, так? І в ті періоди, коли в тебе немає оцих самих днів. Це наша точка зору, нашого клубу. Я розумію, що думка, зверну увагу також, думка суб'єктивна, думка, яку ми впроваджуємо в практиці, думка, яка допомагає нашим учасникам клубу. Ми нікому нічого не нав'язуємо.
Якщо ти почув цю інформацію, пам'ятай, до цієї інформації ще може додаватись дуже багато факторів. Я тобі відповідаю на запитання, стараюся їх деколи навіть деталізувати. Так? Все вкладити не можна в одне речення або в декілька речень. Тому, якщо є запитання додаткові, обов'язково уточняй. Тому що люди деякі не уточняють, а роблять якісь справи, які не зовсім корисні для них. Що в мене тут так свербить? Зберегти груди нереально. Ну, груди самі по собі за що? Це жир. люди, які худнуть, це, хіба що ти маєш класну генетику. Коли ти худнеш і ти маєш шикарні груди, та? Це дуже рідко, особливо, я маю на увазі жінок. Чоловіки – це м'язи, а жінок – це жир. Тому, якщо ти дивишся на якусь б'юті-блогершу, яка там дуже худенька, і в неї там такі звисаючі ракети, ну, це просто кусок пластмаси. В більшості випадків. Я не хочу зараз нікого ображати, просто це так є. В більшості дівчат і блогерш, інстаграмерш, які розкручують свої аккаунти на великих грудях, вони розкручують, скоріше все, свій аккаунт на силікон. Тому так, якщо людина вже товстенька, без питань, тобто в неї можуть бути і третій, і п'ятий, і сьомий розмір грудей. Це так, то тема. Ось такий підхід. Я новенька у спорті. Що порекомендуєте? Порекомендую спочатку зрозуміти, що ви хочете від спорту. Це запитання, воно звучить по-різному, приходить до нас по-різному, але потрібно зупинитися і зрозуміти, що ви хочете. Коли людина приходить і каже, я хочу скинути пару кілограм, без питань. Купляєш собі слаб... Як це по-російськи? Ой, по-українськи. Ну, слабітельне по-російськи, так? Ось. Припиняєш пити сіль і припиняєш їсти. І в тебе, відповідно, десь відпадає 3-4 кілограма за 5 днів. Звісно, це знову ж не сприймаємо за рекомендації, це такий прикол, підкол, тому що це безглуздо робити. Тоді ти втратиш своїх 5 кілограм, але якою ціною, що ти втратиш? Ти потім просто підеш, нормально поїсиш 2-3 рази, ти відновиш і набереш. Цього не потрібно робити, це безглуздо. Тому перше, що потрібно зробити, це задати собі запитання, що я хочу. Якщо ти знаєш, що ти хочеш, ефекту не буде. Будь ласка. Я навзаєм також радий чути. Тут було запитання. Як жінці тренуватись, харчуватись, щоб зберегти груди, але мати худий живот? Дякую. Ну, це питання, на яке я відповідав. Груди – це своєрідний жир, і вони будуть плаватись. Тобто, як нормально, в кожної жінки функціонує організм. Є дівчата, які генетично вони є збільшені, але навіть вони починають худнути, вони все рівно зменшуються в роді. Дивись. Якийсь гопнік написав, зараз ми його заблокуємо. Гопнік, а можеш проаргументувати свої слова? Бо тут такий крутий вроді. Давай йому дам можливість прокоментувати, що він скаже нам. Руслан, профі-клас. Ану, давай, скажи пару аргументів в підтвердження своїх слів. Ой, це ж дебіли попадаються. Так. Ви випустите книгу? Я мав в планах колись випустити книгу. Зараз я цього робити не планую. По яких причинах? Тому що мені це зараз не цікаво. Можливо, в подальшому я колись це зроблю. А можливо і ні. Не знаю. Руслан, ти тут? Ну, я подивлюсь, що наш дебільчик тут знаходиться. Ну, як всі адекватні пацани, круті, він пише і свалює. Ну, що я зроблю? Треба його блокувати, поки він ще не рознервував. Так, приховати. Так. Все, заблокований. Отак, бачите, люди, бувають різні. Бувають різні люди. Ну нічого, мені просто навіть деколи шкода таких людей. Книгу я написав, не планую. Як довго по часу схуднути на 10 кілограм? Скажу так, можна схуднути за півроку, можна схуднути за 2-3 тижні, 4 тижні. Залежно, який підхід.
привіт. Ну, бачиш, молодець. Значить, не це не тільки моїм, це завдяки учасникам нашого клубу. Молодець. Приємно це чути, радий спостерігати. Я просто хочу сказати так, що ти 10 кілограм можеш скинути дуже швидко, можеш скинути дуже повільно. Все залежить від того, який ти підхід собі візьмеш. Ти можеш брати підхід неадекватний. Неадекватний підхід – це монодієти, людяні дієти, терапія електро. І мега-мега велика кількість тупих штук, які тебе просто швидко роблять худим. Найбільше з те, що мені подобається з тих найтупіших штук, це те, коли тобі розплавляють жир. Його випускають тобі в лімфу, і з лімфи він вже виводиться. Це, в принципі, безпечно. Проблема в тому, що ти, на жаль, не можеш змінити свої звички. Звички харчові – це чи не основна проблема, чому ти набрав цей жир. Якщо ти їх зараз не зміниш, то й адекватно зберегти ту форму, яку зроблять в тій машині, яка плавить жир, виділяє в лімфосистему. Привіт, мене звати Ростислав. Відповідно, ти виходиш непідготовлений. Ти заробив дуже легко це. Ти заплатив гроші, та що для тебе гроші? Ти не потратив на це час, не потратив психологічну енергію, нервову. Тобто це, можна сказати, просто дешева штука. Ти виходиш з того закладу, йдеш додому і проходиш біля такого класного бургера, де там на тебе дивиться такий запашний бургер, який пластмасовий, ну, просто рекламу роблять, коли там бургерів різних, це все штучно. Ти дивишся на цей пластмасовий бургер, з якогось яка ніби гірчиці, але це якийсь там клей. От. І так, блін, хочеш його з'їсти, ідеш його їж. Кажеш, то я потім, якщо ще раз схожу в цей кабінет і ще раз собі спалю той жир, який в мене там є. Ось і все. Ось і весь парадокс. Від них відмовитися дуже просто, друже. Ти просто береш і дивишся, з чого вони складаються. Потім, якщо ти подивишся, що більшість тортів в нас в Україні мають пальмову олію, відмовитись ти захочеш дуже швидко. Але ти перше, що подивишся, що таке пальмова олія, трансжири і як вони взагалі впливають на наш організм і на твій організм в тому числі. Привіт, звідки ти? Я зі Львова, зі Львова, зі Львова, зі Львова. Ні, я не Львова, зі Львова, просто зі Львова. Як довго почав скуднути? Знову ж таки відповів, адекватна цифра для кожного різна. Якщо в тебе не вбита ендокринна система, нервова система, можна досить таки швидко подолати цей бар'єр. Якщо у тебе повністю все на нулі, наприклад, до нас прийшов клієнт, який довго не тренувався, близько 4 років, от вчора буквально вступив в клуб. В нього ситуація така, що ми змушені зараз переходити не на тренування, в нього буде своє харчування, а він буде ходити в нас пішком по 3 кілометри, 30 хвилин, приблизно йому буде це, що я говорив, 30 хвилин, кілометраж будемо дати швидкою ходьбою. Дякую, приємно. Ось такі моменти. Тобто ми все враховуємо. І він, відповідно, буде скидувати трішки довше. Тому що ми не можемо дозволити йому зразу піти і пахати в залі. Тому що я не знаю, яка в нього серцево-судинна система. Дієтолог не знає, як в нього реакція буде на виділення гормонів, як в нього працює ендокринна система, як буде утилізовуватися молочна кислота, лактат. Тобто ми цього не знаємо. І, відповідно, ми підходимо з ніжної точки зору. Тобто в кожному кроці є завжди небезпека, пам'ятай про це. В кожному кроці є як плюси, так і мінуси. Просто ти маєш їх враховувати. Я люблю фрукти, але не всі. Чи можна віддавати перевагу одним? Що таке фрукти? Фрукти самі по собі, вони мають прикольну штуку клітковину. Це дуже класно, мені це дуже подобається. Вони мають прикольно це фруктозу, але не дуже класно в плані того, що ти... Секундочку, мене відволікали. Мають фруктозу, особливо деякі види фруктів, наприклад, банан там, чи манго зашкалюють. Тобто це не потрібно. Навіщо тобі піднімати інсулін і морочити свою кишлункову постійно, та, споживаючи таку кількість фруктів? Бери собі просто яблучка. Там є клітковина, там є багато поживних речовин, там є залізо, хоча воно не засвоюється, як потрібно, в потрібній формі. Але інші дієтологи кажуть, що воно засвоюється при споживанні їх з картоплею, але я думаю, з картоплею багато людей не можуть споживати. Тому замкнуте коло. Звісно, залізо краще брати з м'яса. Але фрукти, я люблю яблучко. Ось так. Люблю поїсти апельсинку, люблю з'їсти банан. Просто ці фрукти, які мають більше фруктози, вони приносять мені
небажаний результат, є їх їм менше. Ось так. З фруктами, я думаю, все зрозуміло. Щось почав їсти хліб і набрав 5 кілограм за місяць. Дивись, що таке хліб? Тим більше зараз, як виготовляють в нас хліб, там, по-перше, глютен, який не є досить корисний для нашого організму. Хліб – це мука. Це мука і... Ну і все. По суті, трішки яйця туди входить, входить цукор, трішки солі. Хліб, він корисний тоді, коли ти йдеш в поле, реально, ти пашеш на полі, ти там посадив картоплю, потім зразу її перекупав. І ти сидів, їш собі канапочки, відновлюєш гліконове депо, піднімаєш рівень глюкози в крові, потім з'їдаєш кусочок м'яса, яєць для того, щоб відновити амінокислотний пул. Так, тоді нормально, він йде. Але коли ти сидиш в офісі та, і пожираєш канапку, і в тебе максимально ще працював мозок і рот, коли ти з кимось говориш, як оператор, наприклад, я був в Київстарі оператором, я думаю, що це не приносить якихось позитивних результатів і тільки доносить тобі жир. Те, що чоловік поправився на 5 кілограм, це реально йому ще пофартило, він ще добре, що це помітив. Тому що, як правило, люди, які полюбляють багато хлібу, вони не помічають, як стоїть бегемотика. Що таке бегемотик? Тому що бегемотик – це коли вже от жир має такі складки, що складка на складку залазить. Оце вже бегемотик. Виглядає це гарно, смішно звучить, але для людини це не смішно, бо це стадія ожиріння. Цельнозерновий. Якщо ти знаєш виробника, тоді без питань. Просто подивися передачі, як зараз додають цукрозамінники, які жири додають, що заміняють, які замінники дрічі йдуть. Тобто ти все подивишся і ти не знаєш тепер, який хліб взагалі купувати. Та? В Україні можеш купити хліб, ніби там перевірного виробника, ніби там пише еко. До речі, ця марка еко, вона взагалі ні про що не говорить. В Європі, коли тут пишеш еко, значить, там є еко. Якщо людина написала еко, тобто підприємець, і він там не еко, тобто він не має сертифікації, той чувак потім буде на державу працювати до кінця життя, ще його діти, а потім ще правнуки будуть платити державі. У нас в Україні він написав собі еко, тому що в тебе додавлено кусочок травички туди, і ти вже еко. Ну, це бред. Просто реально бред. Тому будь обережний і не попадайся на такі махінації, тому що в підприємські, от, в людей, які, от, підприємців в Україні, та? Їм головне, щоб накусити гроші. В більшості випадків, я не хочу за всіх відповідати. Скажу так, що в більшості хочуть накусити бабла, вони заміняють цукор цукрозамінниками. Багато роблять махінацій, там, наприклад, купляєш масло, а в маслі там 50% трансгенних жирів. Ти ж купив масло, чого ти? А там внизу написано масло, продукт. Ну, ти поймаєш, що таке масло-продукт? Ти як споживач, не маєш тим заморочуватися. Ти береш масло, значить це масло. Я тут приходжу, та тут дуже мало масла, бо воно насправді дороге. Ми платимо з дружиною... Скільки ми платимо? 4 євро. Не знаю, скільки це на гривні зараз. 150 гривень приблизно. Пачка масла, півкілограмова. Але я знаю, що це масло. Блін, реально це масло? Але я можу піти і взяти в інший відділ маргарин. І я знаю, що це маргарин. І знаю, що він дешевший. Там чітко пише маргарин. Ні, в нас треба похитрити, в нас треба замотити так, щоб от тебе або мене розвести в тому магазині і продати тобі якусь біліберду, і ти навіть цього не підозрював. Можливо, це якась стратегія українських підприємців, не знаю. Скільки потребує часу для того, щоб набрати якомога мишну масу? Перший період, коли ти підеш адекватно на набір, в плані того, що ти, залежно яка в тебе вага зараз, напиши свою вагу і ріс на сьогодні, приблизно, знову ж таки, приблизно, я тобі скажу. Я теж ектоморф і стартував з ваги 69 кілограм, на просушеній вазі я мав 77 за півроку. При роботі дієтолога і двох тренерів. 60, який ріст? Поки чоловік нам пише ріст, ми зараз подивимось наступне запитання. Так що, чувак, який почав їсти хліб і написав, що він поправився на 5 кілограм, він ще реально фартовий. Якщо ти мене дивишся тут, друже, то ти ще щасливчик. Дивись, 1,75 м, 60 кілограм. Ти реально можеш вирости до 72-73 кілограм. Тобто, без питань. І навіть можна варити чисту м'язову масу. Якщо підійдеш до цього адекватно, залучиш дієтолога, залучиш тренера. Якщо ти хочеш сам, пробуй, будь обережний, підбирай харчування, підбирай собі безпечні вправи, тому що не всі вправи тобі можна робити.
і дуже-дуже багато всього. Окей? Просто будь дуже обережним. Скільки коштує хороший протеїн? Мінчик. Скільки коштує хороший протеїн, я не знаю. Тому що ціни кожного разу міняються. Наприклад, я знаю, що Optimum Nutrition зараз коштує, ми візьмемо Decathlon. Банка, кілограм 700, 42 євро. 42 євро. Ось це я точно знаю. Я, правда, зараз не купляю жодного протеїну, жодного креатину. Йду після натурашку ще поки що на сухій їді, тобто все як і по проекту натурашку, так і дотримую зараз. Жодних креатинів, жодного протеїну, жодних БЦАшок, жодного гейнера і тому подібних штук. А скажи, будь ласка, чи варто починати пити креатин для мене зараз? Нема змісту. Креатин ти можеш добувати з їжі. Тобто, це замкнуте коло. Якщо ти реально зараз працюєш на роботі, ти от сварщик, та, і ти не маєш можливості нормально харчуватись, бо ти постійно свариш. І там їдеш кудись додому, можеш перекусити в маршрутці чи в машині. Тоді ти можеш собі додати добавки креатин, протеїн, БЦА додатково. В залежності від того, що ти взагалі робиш, яка в тебе активність. Тому що при наборі маси треба бути більш обережним, ніж при схудненні. Я беру Impact англійський прот, мені подобається. От. Можливо, візьмете рекомендацію Impact англійський прот. Не знаю, ніколи не вживав його, рекомендувати не можу. У нас в клубі є закритий протеїн, тобто який ми постачаємо виключно учасникам клубу з гарантією від нас. Просто я зараз знаходжусь за межами України, я тому не можу його приймати. Ну, тобто, парадокс. Але він також зараз в обмежених кількостях, тому не всім він постачається. Ось так. З радістю би запропонував і написав би, скільки коштує, але його зараз немає для всіх, тобто не вистачає, на жаль. Яку фірму ти порадиш? Є пробувати Макс Мускул, я не знаю, що це таке. Будь обережний з протеїнами, бо ти можеш купити просто муку. Українські виробники мене чим раз ти більше дивують, особливо коли подивишся дуже багато відео по ТСН, та, які там роблять добавки, які махінації, дивуєш, звідки у людей береться розум такий. А в цьому гроші, тобто всі хочуть мати більше бабла. Ось так. Дивись, гейнер. Я не можу згадати, відпити його зараз чи ні, тому що, по-перше, я не знаю, як ти харчуєшся, яке тебе харчування, яку ти собі дієтологію прописав, та, чи ти вписуєш свій калораж. Тобто зараз це питання просто в небо. Ти можеш його пити, можеш попробувати, як тобі буде з ним. Але якщо ти будеш його пити, в тебе буде калораж перебувати 5000 калорій, ти швидко зміниш свою інсулінову чутливість на нульову, і ти будеш набирати не м'ясонабір, а жиронабір. Тобто такий період, він, я не знаю, чи тобі буде подобатися, але це максимально, що ти можеш собі догнати. Скільки часу можна безпечно приймати мелатонін? Безпечно? Вплив на ендокринну систему безпечно, я думаю, такого слова безпечно немає. Коли ти даєш щось ендокринній системі, а це майже всім диригує, так? Гіпофіз. І виходить так, що ти втручаєшся в цю сферу делегування, так? Для когось може бути як наслідок зменшення кількості мелатоніну. Потрібно, по-перше, проконсультуватися з ендокринологом, який справді рівень мелатоніну у тебе зараз. Якщо, наприклад, мелатонін справді там нижче плінтуса, тоді будеш говорити вже з ендокринологом, він випише певні дози, тоді це буде більш адекватний підхід. Бо зараз я вбачаю, що я на ти, можна я на ти говорити до вас? Ось, бо це буде більш адекватно. Якщо ми зараз бухте-барахте скажемо, що там можна приймати, не можна, будь-який вплив зовні на ендокринну систему, саме гормональну, мелатонін – це гормон, не може бути такого слова, як безпечно. Може бути безпечно, може бути небезпечно. Це нейтральне слово між безпечно і небезпечно. А краще самому розраховувати БЖУ, чи краще звернутися до дієтолога? Максим, якщо ти вмієш сам розраховувати БЖУ, без питань. Ти просто звертаєшся сам до себе, прописуєш собі все, пробуєш. Подивишся на набір, дивишся на прослойку жиру, яку ти набираєш кожного тижня собі, замірюєшся, важишся. Якщо ти набираєш чисту м'язову масу, то тобі не потрібен жоден дієтолог. Тобто, якщо ти сам це знаєш, якщо ти сам собі все прорахуєш. Але якщо ж ти цього не зробиш, це буде кепська справа, і ти можеш набирати просто жир, зменшити інсулінову чутливість. Що посоветуєш для суставів, крім я їм желейки? Я люблю желейки, насправді організм, він, що потрібно, він знайде. Я їм продукти, а далі вже додатково стараюсь не навантажувати суглоби, тобто не брати великі.
такі ваги. Це один з моїх пунктів, які я поки що використовував. Хоча в мене з дитинства ще скриплять суглоби ніг, бо я дуже любив футбол, особливо ліва нога. Вона мене поскриплює. Тому так, желейки я дуже люблю, але не солодкі деколи зараза попарається. Ну нічого, все рівно я їх люблю. Скільки коштує хороший протеїн, відповів. Чому ви перестали знімати влог на Турашко? Мені зараз це не цікаво, тому я його перестав знімати. Якщо для когось це була цінність, можете написати мені в приват, я подумаю, чи відновити, і що саме вам було цінно. По-перше, він не зібрав великої популярності, цей влог. По-друге, ну, мене задовбує інколи витягувати камеру. Цей момент краще понасолоджувати життям, бо ми не знаємо, скільки нам ще жити. Ось так, тому насолоджуємося, дякувати Богу. А якщо десь колись, коли важко заснути, чи можна прийняти той мелатонін, як у випадках, коли болить голова? На мій погляд, краще все-таки викинути думки, які крутяться постійно в голові. Чому ми не можемо заснути? Тому що наша активність в голові зашкалює. Якщо я не правий, виправте мене, ви можете проаналізувати, що постійно про щось думаєте, можливо, якісь на фоні стресу, хвилювання. Постарайтеся зробити перезагрузку і концентрацію, наприклад, на тих самих банальних овечках, коли от дитина лягає спати, їй там показують овечку, вона на них концентрується і вирубується. Так само і тут, має бути спокій. Мозок не має бути нічим зайнятим. І тоді рівень мелатоніну буде підніматися. Взагалі це, дехто каже, мелатонін – це гормон молодості, дехто каже, гормон старості. Ми цього ніколи не дізнаємось, тому що наша гормональна система настільки цікава, що кожен буде говорити по-різному. Попробуйте натурально відновити. Якщо не вдасться, здавайте аналізи ендокринологу, перевіряйте ендокринку. Якщо справді якось таке з гормонами, можливо, це на фоні чогось іншого. Можливо, це не тому, що ви не можете погано спати. Можливо, не можете погано, можете недобре спати, тому що є якісь до того ще додаткові чинники. Тому так, перевірте, будь ласка. Два запитання. Останніх. Чи можна споживати вафлі та котрі? Я дуже люблю вафлі, я дуже їх обожнюю, особливо коли бабуся готує з гущенкою. І деколи хочеться просто взяти і зарядити собі вафельку. По-перше, ти повинен дивитися на зміст, ну, на вміст вафельки. Одна вафелька, ми з дружиною купуємо, такі польські тут є, називається «Принцес». І ця вафелька одна, ти не повіриш, вона має 84 грами, а в ній 60... Ой, що я говорю, 60... 600 на 100 грам калорій, а виходить 450 калорій. Одна вафелька, одна маленька вафелька, безобідна, проста вафелька. Тобто, я тобі скажу, що таке 450 калорій. Це від ковбаси, це на швидкості. 30 км на годину на велосипеді, 35 хвилин мінімум. Максимум 55. Тобто 55 хвилин треба крутити велосипед, щоб спалити ті калорії, які ти з'їш тою вафелькою. Якщо ти цінуєш своє тіло, якщо тобі важливо спостерігати рівень жиру, тобто зменшувати його, збільшувати, та, щоб контролювати його, вафельки мають бути лише в період читміли. Для мене читміли, для учасників клубу сексуальних тіл, тепер клуб натуральної трансформації тіл, це як забавка, тобто ми нею бавимося. А раніше це була залежність, тому що хотілося одну вафельку, другу, третю, здавалося би така маленька, що вона нам принесе? А вона насправді приносить більше, ніж ми від неї очікуємо. Має на увазі в негативну сторону також. Тому, Катя, вафельку я б не рекомендував. Ви читаєте тильну сторону обгорток? Так, ми з дружиною дуже часто дивимося на обгортки і вибираємо продукти від кількості протеїну, якщо, наприклад, це білкові продукти. Якщо зменшена кількість протеїну від норми середньої, яка має бути в цьому продукті, значить, вона не відповідає нашим вимогам. Плюс ми дивимося на вміст пальмової олії. Пальмове масло, як правило, трансгенне, бо там дають водород, така штучка, і воно втрачає свою масляну формулу, тобто воно вже стає трішки трансгенним. Саме пальмове масло безобідне, якщо вживати просто в чистому виді. Але хто тобі буде давати чистий вид, якщо він дорогий? Тому знайшли спосіб зробити його дешевше. Додали водородику і все. Водород – це водик, водик, так, водик власне. Тому тут треба бути обережним самому. От такі маленькі моменти, протеїн і пальмове масло, все, що тобі потрібно дивитися. В Україні, звісно, треба дивитись, нас люди ж креативні, вони тобі придумають рослинне масло, як вони ж називають.
концентрат масляний. Там просто дуже багато таких фантастичних назв. Тому у нас треба ще мати креативність розвинуту, коли дивишся на задню упаковочку, етикеточку. І не завжди те, що дороге, прикольне. Наприклад, компанія Nestlé майже все випускає на пальмовому маслі. Тому трансгенний жир, який ти, наприклад, їж кожного ранку з мюслями Nestlé, ти думаєш, що це здорово, плюс кількість глюкози, яка там зашкалює поза 70 грам. Тобто чистий цукор 70 грам на 100 грам. Це не є адекватно. Тому на це зверни увагу. Я буду помаленьку завершувати. Тут підтягуються люди, починає бути гамір нам. Ой, треба пити водичку. На запитання відповів, сподіваюся, кожного. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, будуть додаткові, можливо, коментарі до тих відповідей, які я надавав, будь ласка, пишіть в приват. Ви знаєте, я відкритий до запитань. Я не знаю, як часто буде проводитися трансляція, буду старатись раз у тиждень. Я дякую всім за те, що ви були, дякую за ці усмішки, за коментарі. Всім па-па.